7 по 9 липня. Селище Чумаки П'ятихатського району запрошує на купальські дні та ночі. Турнір з риболовлі на Кубок Саксагані. Встановлення національного рекорду України. Сімейні конкурси, народні обряди і великий концерт. Дримбада Цига, Вів'єн Морт, без обмежень. За підтримки полку «Дніпро-1» і штабу національного захисту. Гайда рибалити, співати і шукати кохання.